Шановні пасажири, наш літак здійснює посадку, тому, будь ласка, пристебніть ремені безпеки. Ми приземлились. Можете виходити. На все добре. До побачення. Це ще що? Солодощі? Мамочки мої! І мені все це прибирати? Ну, знаєте, з мене досить. Викликаю охорону. Сюди. Привіт, Девід. Я вношу нові правила. Із солодощами до літака не можна. Так точно. На каналі Борода новий ролик. Погнали. Ну як вам? Все добре? Так, все гаразд. Але у нас нові правила. Із солодощами не можна. А у мене їх і нема. А якщо перевірю, цей суперрозумний сканер не проведеш. Ви щось приховуєте? Не хочете по-доброму, доведеться витрясти з вас всі цукерки. О, ні, мої цукерки! Та що ви собі дозволяєте? Оце ще хто? Клоун? Ну, привіт! А що це? Електрошокер! Це моя іграшка, весело ж! Ну так, кумедно. А зараз ти що робиш? Це ти у мене за вухом знайшов? Це треба в ящик. А це ще що за квіточка? Ай, звідки там вода? Тобі треба освіжитись. Проходь же до літака. Дякую, містер охоронець. Гарного дня, містер стюардеса. Який кумедний. Де там моє місце? А ось і воно. Ти чого така сумна? А я веселий клоун і зроблю свого суму веселощі. Не посміхається. Ну добре, я підкріплюсь і спробую ще раз. Мій улюблений снікерс. О, ні. Пронести солодощі в черевиках було поганою ідеєю. Ого, це пілот? Який красень. Проходьте. І справді. І він підкинув мені одну геніальну ідею. Якщо я перевдягнусь в пілота, то зможу і колу на борт пронести. Ховаю її в сумочку і тримаю кулачки, щоб не потрапити. Привіт, охоронець. Пропустиш мене? Звичайно, гарного польоту. Привіт, красуня! Літак готовий! Чудово! Так, що тут у нас? Ага, чудове містечко! Де там моя кола? А ось і вона! Якраз Прага замучила! Ой, хтось іде! Добрий день! Ти мій новий напарник? Новенький знову! Бажайте коли! Не відмовлюсь, дякую! Блін, він зараз всю мою колу вип'є! Прошу вибачення. Хто там ще? Так-так, вже відлітаємо. Ну що, полетіли? Готуйся до виліту. Так, усі кнопки натиснув. Ти як, впораєшся? Як же це страшно? Тобто як це страшно? Розслабся. Головне робити все за інструкцією. Ой, мій живіт. Напарник, ти за головного. Що? Так, добре. Я грала в комп'ютерну гру, де керувала літаком. Гадаю, це не сильно відрізняється. О, ні. Червоні літери – це недобре. Куди тиснути? Що робити? Шановні пасажири, без паніки. Ми в якійсь там зоні. Взагалі-то хитає нас наповну. Та що тут коїться? Треба швидше все виправити. Фух, начебто вирівнялись. За датчиками все гаразд. А тепер розберемося з тобою, напарничку. Штучні вуса? Ти жінка? Ніколь! Що таке? А це ще хто? Ти зараз же залишиш літак. Гарного польоту. Бувай, напарник. Врятуйте! Як користуватись парашутом? Прошу, ваші документи. А ось кіткат доведеться залишити тут. В літак з ними не можна. Проходьте. Ти ж мені. Це вам не дитячий садок. Дядечка охоронець, цей льодяник я кладу сюди, а документи даю вам. Все гаразд, проходьте. Дякую. А що це за заколки такі? Дуже схожі на цукерки. Хотіли мене обдурити. Я? Обдурити? Ніколи в житті. Ну що за диво. Я ж не можу її засмутити. Забирайте та проходьте. Гарного польоту. Це ще що? Пустіть, будь ласка. Ну ні, друже, ти виглядаєш кумедно, а не мило. Шоколадку здаємо, проходимо до літака. Добрий день, я у літак.
нарешті я сіла. Нікого із співробітників нема. Супер. Тоді можна підкріпитись. Мої улюблені цукерки. І як же я без вас пережила переліт? Тепер поласую ММДМС та каблучкою. Не перевершено. Онуче, що ти такий неохайний? Гей, а цей старий куди без черги? Бабуся, ловіть! А це вам, щоб ви не борчали. З глузду з'їхати скільки грошей? Я зможу купити яхту. Я називаю це благодійністю. І вам, вельможний охоронець, також належить. Та це ж моя річна зарплатня. Містер Багатій, дякую. Гарного перельоту. Це що, не справжнє золото? Ах так, підсунув мені шоколадку? Ну зараз розберемось. А це вам, юна леді. Придбайте собі щось смачненьке. Ну нарешті я на місці. Запарився я в цій бороді. А ось і мій улюблений смаколик. Супер. Пригощайся, сусідка. Обдурити мене надумав. Та як би не так. Забирайся, шахрай. Ваші документи? А солодощі є? Ні? Тоді приємного перельоту. Добрий день. Прошу звернути увагу на знак. Ох, ну я не перший раз літаю, правила знаю. Солодощів нема. О, класний фотоапарат. А сфоткайте мене, а? Ну, будь ласка. Лише один кадр. Ну, добре. А давайте ще один кадр. Я позу поміняю. І останнє, де грізний охоронець. Дякую, покажіть, що вийшло. Ну вже ні, я не стану вам показувати. Гей, це мій фотоапарат, не чіпай. Фотоапарат, кажете? Хотіли мене обдурити. А я тут позував. Мої цукерки. Я вас все одно з'їм, не залишу тут. Ану геть, шахрайка. Стояти, знак бачите? Солодощі, напої не можна. Віддавайте свою колу. Я доп'ю і повернусь. Треба щось вигадати, щоб пронести кока-колу у літак. І, здається, у мене є ідея. Залив колу у надувні кульки, і у мене вийдуть пишні форми. Awesome! Одягну шляпу та пару прикрас із солодощів. Ну, а тепер можна йти підкорювати охоронця. Присвіті шоколадки! Ось це богиня! Підбери шалепу! І справді богиня! Прошу мої документи! Які у вас гарні очі! Дякую, це від мами. Можна я пройду? Так, так, звісно, проходьте. Здається, я закохався. Що? Взагалі-то ми на посадку. Добрий день, я встигла? Чудово. А ось і моє містечко. І не соромно вам так дивитись, юначе? Вибачте. Ох, добре. Нарешті можна втамувати спрагу. Це як? Чудово! Нарешті відчуваю себе собою. А тепер можна поласувати карамельним діамантом. Дивно в мене сусідка. Сподобалось наше відео? Тоді скоріше підписуйся на канал Борода, став лайк та залишай коментарі. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!